селі Угільна Стрийської громади на фасаді місцевої школи відкрили та освятили пам'ятну дошку, присвячену творчості легендарної зв'язкової головного командира УПА Романа Шухевича Ользі Ільків. Саме в цьому приміщенні в 1944 році Ольга Ільків написала повстанський вірш, який згодом її посестра у визвольній боротьбі Марта Пашківська поклала на музику. Так народилось легендарне повстанське танго. Уривок із цієї композиції далі. Згинемо за волю, жить буде вічно, гори закляті міст. Ця пісня користувалась великою популярністю серед воїнів УПА і увійшла до золотої пісенної скарбниці України.